Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами в студії я, Анна Кравчук. І сьогодні ми поговоримо про прифронтові міста, як там йдуть справи, як мешканці міст прифронтових справляються з умовами їхнього життя і як ці умови покращити. А покращити ці умови збираються наші сьогоднішні гості-спікери. Дмитро Рева, організатор проєкту для прифронтових міст, керівник правозахисної групи «Січ». Наталія Кожина, правозахисниця, та Олександр Соболь, тренер проєкту. Я вас вітаю в нашій студії. І ми почнемо з самої мети проєкту. Розкажіть про нього детальніше, що входитиме у його суть. Доброго дня. Я хочу спочатку нагадати, що з самого початку конфлікту на сході України правозахисна група «Січ» надає юридичну допомогу саме жителям, що постраждали від збройної агресії Російської Федерації в Донецькій та Луганській областей. Але якщо в 2014, 2015, 2016 году більшість запитів було саме на індивідуальну правову допомогу, то зараз ми взяли такий фокус співпраця з місцевими громадами прифронтових міст, підвищенню громадського активізму на Донбасі взагалі та надання інструментів вирішення проблем і захисту своїх прав безпосередньо активістам на Донбасі. І про сам проєкт більш змістовно розповість Наталя. Так, дякую. Це проєкт, він має назву «Посилення спроможності членів громад впливати на органи місцевого самоврядування в містах прифронтової зони України». Буде він здійснюватися нашою організацією в партнерстві з ще однією громадською організацією – Центр громадських розслідувань, яку представляє Олександр, і реалізується за підтримки Фонду сприяння демократії посольства США в Україні. Яка мета цього проєкту? Він, перш за все, буде націлений на розвиток громадянського суспільства в прифронтових містах з дотриманням принципів прав людини і реалізації нового законодавства в регіонах, що постраждали від збройного конфлікту. Що ми маємо на увазі? З 2010 року в прифронтових містах не проводилися місцеві вибори. Як ми знаємо, ввели обмеження на проведення таких виборів і цього року. І здебільшого в цих містах діють військово-цивільні адміністрації. Голови цих адміністрацій не обрані мешканцями громад, а призначені на виконання своїх повноважень. І це здебільшого створює таку систему автократії управління от саме таким чином. І самі члени громад, місцеві мешканці здебільшого не залучені ні до процесу прийняття рішень, ні до реалізації своїх якихось інтересів та потреб. І, звичайно, в таких умовах відчувається орган місцевого самоврядування, він же ж наближчий до людини. І саме через нього ми відчуваємо, чи чує влада наш голос, чи реалізує вона наші потреби, чи взагалі їй байдуже на це. І тому, коли людина втрачає можливість співпрацювати і приймати рішення, то це позначається на недовірі до влади і взагалі до суспільства. Тому завданнями нашого проєкту буде якраз і надати ті правові інструменти, які прописані, зокрема, в нашому законодавстві, якими люди зможуть користуватися і налагодити і діалог, і досить таку дієву взаємодію з органами місцевого самоврядування, військово-цивільними адміністраціями, і вирішувати свої питання безпосередньо на містах, якось впливати на своє життя, те, чого от вони останнім часом здебільшого були позбавлені. У якому форматі проходитиме цей проєкт? Це буде низка тренінгів або що це будуть за тренінги? От якісь, можливо, там, наприклад, ви можете нам привести? Почали ми з того, що ми об'їхали ці міста, а це в Донецькій області Торецьк, Авдіївка, Зайцево і Мар'їнка, Красногорівка, і в Луганській області Попасна, Щастя та Станиця Луганська. Це 8 міст. У всіх цих містах? Да. Ми вже провели робочі зустрічі, на яких запрошували представників громад. Це громадські активісти, представники громадських організацій, просто активні люди і представники органів місцевого самоврядування або ВЦА.
Ми розповідали про себе, про свої наміри, цілі і задавали питання, а що саме турбує цих людей. І це під час таких обговорювань ми якраз і вибудовуємо подальшу роботу. У нас є свої плани, але ми хочемо їх скоригувати, щоб були враховані от саме інтереси і проблематика тих місць, де ми побували. Що стосується тренерів, які ми теж запланували, у нас буде їх цілий цикл. Тренером виступає наш партнер Олександр Соболь. Я думаю, що буде правильно передати слово йому. Гаразд. Ну, я спершу повернуся все ж таки до наших візитів, до цих міст. Ну, реально просто я от побачив в рамках цих робочих поїздок, що міста, прифронтові міста, як ми їх називаємо, вони реально були трошки підзабуті. І підзабуті з суспільством, і підзабуті владою. Там є реально присутність великих донорських організацій, великих, ну, тобто там ПРООН працює, тобто там проекти є, але є велика проблема, а як такої громадської активності там, по суті, нема. Ну, тобто є поодинокі громадські активісти, є є виключення, є реально такі працюючі організації, місцеві громадські. Але реально інструментарій у них доволі, ну, у порівнянні з великими громадськими проектами, громадськими організаціями, які працюють в обласних центрах на, ну, в мирній території України, ну, там, наприклад, в Дніпрі, там, в Києві, ну, звісно, це інші можливості. Тобто там рівень такої роботи надзвичайно низький. По-перше, люди втомлені і розчаровані, по-друге, вони забуті там, це правда, це відчувається, ну, це майже в кожному місті, є виключення, наприклад, там Щастя або Авдіївка, де є місцевий бюджет, тобто це не найбідніші з міст прифронтових, але все одно рівень саме громадської активності там доволі низький. Чому ми вважаємо, що важливо активізувати там саме проекти, які саме роботу от в громадському секторі? Тому що, по-перше, це залучення людей, це про те, що сказала Наталя, що люди реально вже опустили руки там у більшості випадків, а от така громадська активність, вона дозволяє людям відчути, що вони хоч на щось впливають, по суті. Що вони здатні самотужки змінювати щось в житті міста, в своєму житті, ну і отримувати якусь значущість від цієї роботи. Тобто цього там зараз немає, і це, на наш погляд, є важливим. По-друге, вже в рамках от наших поїздок ми насправді дійшли до того, що треба виокремлювати взагалі таке розуміння як прифронтове місто. Тобто в нас є чітко визначений статус окупованих територій, в нас є статус територія проведення до цього АТО зараз ООС, але як такого окремого статусу для прифронтових міст в нас нема. В нормативному, в правовому полі це жодним чином не закріплено, але враховуючи, що проблематика там абсолютно особлива, абсолютно, вона повністю відрізняється від того, що є на решті території або там на окупованій території. Тобто це міста, які живуть за особливим порядком денним. Тобто в них особливі свої проблеми, свої особливі потреби. В першу чергу це пов'язано з наповненням місцевих бюджетів. Тобто, ну, от ми збирали ту проблематику, яка там є, щоб сформувати, яким чином нам дати тренінги такі, щоб вони максимально задовільнили потреби місцевих активістів. І от в рамках цих зустрічей по всіх містах, в яких ми були, ми приблизно натикалися, ну, вони більш-менш там розрізнялися, але у корінь проблеми всюди був один той самий, що у більшості міст це проблеми інфраструктурні, пов'язані з відсутністю фінансування. Ну, як приклад, можна привести ту саму Красногорівку, де немає газу, немає, там проблема з водою страшна, тобто вода там взагалі технічна, якщо це навіть не технічна, це просто, ну, це бруд йде по трубах. Тобто люди без води, без газу, але вони не знають, яким чином вони можуть вплинути на цю ситуацію. Тим більше ВЦА так само, ну, через просто відсутність фінансування і достатньої субвенції, вони це теж вирішити не можуть. Тобто, і от ми зараз вважаємо, що, але питання в тому, що от ми їх в рамках цих тренінгів і в рамках цього проєкту ще хочемо навчити тому, що є таке публічне, що є публічною політикою, що є бюджетуванням, що є, де які сфери відповідальності. Тобто, якщо є проблема в місцевої громади, то до кого їм звертатися? Тому що на сьогодні вони звертаються до ВЦА з питаннями, які не може вирішити ВЦА. І при тому, що всі ці міста мають свого представника, по суті, в Верховній Раді. Тобто вони так чи інше входили до складу округу, який обирав народного депутата. І більшість їх проблем, вона пов'язана, по суті, з нормотворенням, тобто з недосконалістю законодавства щодо прифронтових міст. Ну, але вони не знають, як це вирішити. Тобто вони не звертаються до своїх депутатів, вони їх жодного разу не бачили там більшість.
Оці всі речі треба місцевим активістам розповідати, розкладати по полицях, щоб вони розуміли, як правильно громаді вибудовувати свої відносини із місцевою владою, із обласною владою, або з їх представниками у центральній владі, ну, у даному випадку я кажу про Верховну Раду України. Так от, це найперше завдання, яке ми собі ставимо за важливе вирішити. Ну і те саме, що я сказав, що окрім того, вже в процесі ми зрозуміли, що і нам варто теж попрацювати, не тільки їм, в тому питанні, що треба зробити певну адвокацію цієї фрази «прифронтове місто». Тобто для того, щоб ці проблеми почали вирішуватися, тут потрібна синергія. По-перше, це увага до цих міст. Цю проблематику треба підіймати і треба озвучувати. Але ніхто, окрім місцевих громад, насправді цю проблематику дати не може. І до сьогодні вона не розкрита лише через те, що звідти нема потужного сигналу. А він і не візьметься ні звідки, тому що якщо місцевий громадський сектор, місцеві активісти не почнуть щось якось впливати на ситуацію, то це просто буде лежати таким пластом незручним, як воно і відбувається сьогодні. Отже, ми вважаємо, що буде, ну, мабуть, найкращим варіантом на виході з цього проєкту, якщо реально громади на місцях запрацюють, або запрацюють краще там, де вони вже працюють. Можливо, нам вдасться щось їм таке розповісти, тому що на тренінги ми збираємо для них не просто якісь там конкретні нормативні питання. Ми збираємо успішні кейси роботи громадських об'єднань або проєктів, які активістами по всій Україні реалізовувалися, можливо, не тільки в Україні. Тобто ми покажемо йому, як люди можуть без там значних фінансових вливань або щось іншого такого створювати серйозні проекти, які здатні впливати на життя громади в цілому і змушувати владу звертати увагу на їх проблеми. Це така от основна мета на сьогодні, яку ми бачимо в цьому проєкті. Я, вибачаюсь, хочу зазначити, що ми маємо на увазі прифронтові міста, які знаходяться в безпосередній близькості до лінії розмежування. Бо сьогодні такий статус, ну не статус, це так умовно кажете, має велика кількість міст, але от саме близькість до лінії розмежування якраз... Слушне зауваження, тому що складно вважати, наприклад, прифронтовим, я не хочу нікого образити, але ну, є різниця між Краматорськом, містом великим, з великим бюджетом, з великими можливостями, там, де є, це вже, по суті, адміністративний центр. Скоріше навіть Маріуполь. Або Маріуполь, ну там, насправді, Одата там в Краматорську знаходиться. Ну, я маю на увазі, от такі міста, як Маріуполь і Краматорськ, не можна порівнювати з там Зайцево, наприклад, яке половина взагалі знаходиться на окупованій території, там бойовики розміщуються, а половина знаходиться тут. Людей нема ані електроенергії, ну, тобто вона там з перебоями. Ну, тобто вони не здатні вирішувати елементарні питання. Навіть побутові. Звичайно, звичайно. І от що було б непогано, якби нам вдалося зробити так, щоб ВЦА або місцеві органи самоврядування, які там є, вони насправді теж частково безпорадні, тому що ну що робить ВЦА? Воно йде там в область, а область їм каже, давайте почекайте в наступному році. Ну тобто, а от якщо це буде працювати разом з місцевою громадою, оцієї синергії там нема, вона ще не працює. І от ми б дуже б хотіли, щоб воно було налагоджено, і тоді буде якийсь результат. Сподіваємося, що це відчують місцеві. До тренінгу мають можливість залучитися лише от активісти або будь-який мешканець прифронтового міста. Це буде от для кого він проводиться і як людям відслідковувати цю інформацію, якщо раптом вони зацікавляться, коли ви саме до них приїжджаєте, де це проходитимо ось цей момент. На тренінги ми будемо запрошувати, і це вже домовленість, яку ми проговорили під час робочих зустрічей, як представників органів влади, тобто це ВЦА або місцеве самоврядування, так і громадських активістів. Тому що, якщо от Олександр правильно сказав про синергію, так, то повинно оцей зв'язок і діалог уже вибудовувати під час тренінгів, бо зрушити з місця таку важливу проблему, можливо, тільки спільними зусиллями і органа влади, його працівників, і зацікавленість таких змінах, і самими громадськими активістами, за якими вже стоять небайдужі містяни, які їх підтримують і які далі будуть йти за ними. Тут ще є один плюс великий, я зараз одразу ремарку зроблю, що окрім того, що ми будемо читати їм якийсь цікавий матеріал,
Тут важливо, що вони ж між собою не спілкуються. Тобто люди, які є активними громадянами, вони реально відвідують якісь там місцеві заходи, але поміж собою всі ці міста, попри те, що вони мають абсолютно тотожну проблематику, вони між собою не комунікують. І якщо якась проблема, яка є в Щасті, була вирішена в Станиці Луганській, хоча вони знаходяться там, скільки там, 100 кілометрів. Десь години. Так. І люди в одному місці цю проблему змогли вирішити, а в іншому не знають, як з цим впоратись. От нам здається, що під час цих тренінгів вони навіть між собою комунікуючи, зможуть багато нового дізнатися, тому що в них однакова проблематика, і одні вже знайшли рішення, інші ні. Тобто тут би ще чудово, тому що ми ще їх між собою перезнайомимо. Тобто люди ж... От хотіла якраз запитати, у вас як у організаторів цих тренінгів був такий невеличкий страх? От ви подивилися на міщан, які, як ви сказали, вже опустили руки, і насправді от люди трішки перелякані, навіть їм вже нічого не хочеться. Був якийсь такий страх, що нічого не зрушиться з місця, і люди відреагують на це як, проводьте там, Я б не сказала, що там у них вже зовсім опустилися руки. Вони борються, виборюють свої права, але не завжди успішно і ефективно, бо не завжди розуміють, до кого це йти, хто є носієм відповідальності перед ними, носієм обов'язків щось вирішувати. Знаєте, якби ми побоювалися з ним, мабуть, ми б тоді зовсім не починали цю роботу. Ми розуміємо свою відповідальність перед людьми, які нам сьогодні вже довірили свої проблеми і вірять в те, що ми можемо ним допомогти, а це лише надихає на важливу і плідну роботу. Головне, насправді, не був цей страх або чи його не було. Головне, що він, якщо і був, він точно розвіявся, тому що увага була. Люди прийшли не просто представники громадських об'єднань, от в кожному дворі є якась активна жіночка похилого віку, яка там всі проблеми проштовхує, щось там намагається зробити. От такі люди приходили, їм реально цікаво, вони дійсно хочуть щось дізнатися, причому входили вони в процес цієї зустрічі робочої так трошки скептично, приїхали якісь там з Дніпра, зараз там тут щось будуть розповідати, посадимо, послухаємо. А на виході, в нас кожна зустріч запланована була там десь години-півтори, але менше 2 години ніяк не виходило. Просто люди заходили вже в спілкування, починали своїми проблемами з нами проговорювати це все, артикулювати. І більше того, вони реально знаходили якусь для себе цікавинку, що вони точно там отримують цю цікаву інформацію. Тому якщо він не був, цей страх, він не справдився точно. Так, будь ласка, у нас питання. У мене було це питання, на які міста ви більш звернули увагу в плані хорошого ставлення містян до цього проєкту і до вашої місії? Я насамперед би виділив таке місто, як Тарець, де досить багато громадських організацій, багато активістів, що самі вже реалізують проєкти. І незважаючи на те, що ВЦА там не дуже активне, вони знаходять механізми впливу саме на місцеве самоврядування. Я думаю, що їх досвід станеться в пригоді в наших тренінгах також. А яке місто найнещасніше або населений пункт, то за вашим відчуттям, що люди взагалі не знають, як їм комунікувати з органами місцевого самоврядування? В моєму особистому рейтингі це Красногорівка, мабуть. Може, у колег інша думка. Мені здається, що в цьому плані, можливо, якщо у когось є гірші справи, ніж Красногорівки, це Зайцево зовсім. Бо там просто сам по собі населений пункт розділений, по суті, лінією фронту. І щось, мені здається, там перспективи ще гірші, бо там Красногорівка, вона хоч якось там хоч якийсь там є такий великий населений пункт поблизу Курахова, Є хоч якесь там порозуміння між ВЦА, вони там хоч і конфліктують активісти з ВЦА, але вони хоч там є ці активісти. В Зайцево з цим набагато гірше, там і активу менше, і населення менше, і бюджету нема взагалі, і проблеми там теж не менше, ніж в Красногорівці. Тобто, але там є дієве ВЦА, досить дієве, що підштовхує місцеве населення бути більш активним. Такий парадокс. Буває таке. Тут насправді складно це треба скласти якісь перелік індикаторів, по яким там рівень. Ми ж тут не замірюємо рівень нещастя. Ми просто кажемо, що в них реально там проблеми є у всіх. У когось більше, в когось менше, але так, я погоджуюсь з Дмитром, в Красногорівці ситуація от саме через воду і відсутність газу. Тобто там в квартирах просто люди роблять такі буржуйки, знаєте, як кажуть, виводять. Тобто вони в звичайних квартирах, де є звичайне централізоване опалення, вони роблять, піч ставлять просто, тому що взимку там неможливо ні жити, а нічого робити, тому що там просто, якщо мороз на вулиці -30, то він і вдома -30.
І це вже скільки? 6 років так вони живуть. Угу. Ну, це надзвичайно важливо. Що ж, наша прес-конференція, на жаль, добігає кінця. Ми сподіваємося, що кожне прифронтове місто дійсно має перспективи, має шанс на те, що там все зміниться тільки в кращу сторону. Бажаємо успіхів вашому проєкту. З вами була Анна Кравчук, телеканал «Відкритий», прес-центр. Не перемикайте, до нових зустрічей.